І ми зараз пройдемо такою умовною подорожю від 90-х років до сьогодення. Відкривається цей проєкт як уособлення його. Це інавгураційна сукня Марини Порошенка, створена в кольорах українського прапору, безумовно стилізованих для жінки, щоб воно пасувало. І це була особиста ідея Марини Анатоліївни. Вона прийшла з цим до дизайнера, до Лілії Пустовіт, і сказала, що я хочу таку сукню. Тому, як на мене, ця сукня є найкращим символом виставки. Отже, починаємо нашу подорож. І ми зараз зробимо кілька кроків і опинимося в 90-х роках. Головною ознакою було те, що залізна завіса впала, і численні принади західного суспільства впали нам просто на голову, і все хотілося спробувати, посмакувати, торкнутися. Це авангардна українська мода, як ви бачите, вона досить оригінальна. Ми розуміємо, що і радянська ідеологія мала дуже потужний вплив на людей, і коли Радянський Союз впав, треба було зробити декомунізацію в мізках. А що можна зробити з ідеєю, щоб вона не була страшною? Зробити її смішною. Домашній халат, створений з колись такого важливого і такого страшного прапору, зробив це несуттєвим, дитячим. Мені дуже шкода, що дуже мало було такого в той час, тому що якби ми певним чином потопталися по радянській ідеології в 90-ті, зараз ми не потребували б декомунізації і не потребували, ну, не було тих проблем, що є в нас в суспільстві. Не про моду і не про історію моди. Це виставка про нашу історію, про історію людей, які жили і зараз живуть в Україні, про шлях ментальних змін, які вони подолали за добу незалежності, за ці 25 років.